Яку допомогу отримують постраждалі від буревію, які правила діятимуть на дільницях у день виборів та коли запрацює ще одна лабораторія в області для ПЛР-досліджень? Про це не тільки розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! 20% від загальної вартості відновлювальних робіт отримують кропивничани, що постраждали від негоди 17 жовтня. Таке рішення прийняли члени виконавчого комітету міської ради Кропивницького. Експерти обстежили 252 господарства. Збитків стихія завдала на понад 22 мільйони гривень. Розмір матеріальної допомоги визначає робоча група. Заяви приймають в мобільних штабах міського голови, які розгорнуті і працюють в мікрорайонах Балашівки і Лелеківки. Уже завтра перерахують першу допомогу постраждалим. Там абсолютно елементарні речі. Паспорт, ідентифікаційний код, безпосередньо заява і право власності будинку, який постраждав. Тобто, в принципі, все. І картковий рахунок, на який би ми мали можливість перерахувати ту допомогу, яку виділив міськвиконком з бюджету нашого міста. Комісія вже сьогоднішнього дня почне відпрацьовувати ці заяви, які вже сьогодні люди нам надавали, і буквально вже зараз їх привезуть для першочергового розгляду. 100 тисяч гривень на боротьбу з наслідками буревію перерахував благодійний фонд Сергія Кузьменка «Турбота». Кошти надійшли на рахунок благодійної організації «Смайл», які допомагають постраждалим у Кропивницькому відновлювати зруйновані оселі. Якщо і ви бажаєте допомогти постраждалим, перерахувати кошти можна на рахунок фонду, який бачите на екрані. Понад 100 літрів каші щодня варять волонтери в Кропивницькому, аби нагодувати постраждалих від смерчу на Балашівці та Лелеківці. Чим ще у польових умовах годують людей і звідки беруть продукти, дізнавалась Марія Тарасенко. Розпочинають волонтери приготування їжі о 10-й ранку. Сьогодні людей на Балашівці нагодують пшеничною кашею з м'ясом та чаєм з бутербродами. Перший день допомагали не на кухні, перший день допомагали людям у дворах, гіляки там виносили, хлопці на кришах допомагали. А це вже другий день поспіль ми на кухні готуємо. Вчора дівчата розносили бутерброди попід домами, тут люди приходили. Підкріпитися гарячим обідом люди сходяться ближче до 12-ї. Та їх же воно багато там. Багато, ну, спасибо, спасибо. Спасибо, дівчатки. Вчора я так борщом наїлася, що я наче такого й не їла. Такий борщ добрий. Пюрешка з котлеткою була. А так, волонтери годують людей на Лелеківці. Тут без світла та газу близько сотні будинків. На цю польову кухню також доставляють допомогу. П'яті приїжджають з дендропарку і вони стоять з нами, ще дві людини, вони привозять ще плов, тобто наші 50 літрів каші, що ми варимо, да? Нам кожного ранку привозять, знову таки від Андрія Павловича нам привозять м'ясо. В середньому за день у кожному мікрорайоні готують для понад 300 містян. Чим нагодувати людей, що постраждали від буревію? Це питання виникло першочергово, розповідає виконувачка обов'язків голови Фортечної районної ради Ірина Жарова. Адже в оселях відсутнє електро- та газопостачання, а відтак приготувати їжу у таких умовах складно. Перший день ми готували солдатську кашу, да, як то кажуть. Люди дуже соромилися, однак почали доєднуватися, розбирати, діти почали їсти. Наступного дня вже Ятрань безпосередньо долучилася на допомогу, і сьогодні вона здійснює нам посильну допомогу у харчах, які ми спільно з волонтерами продовжуємо готувати. З волонтерами співпрацюють місцеві підприємства. Щоранку доставляють харчі та усе необхідне для приготування. Про допомогу розповідають неохоче. Надаємо крупи по 20 кілограм на кожну польову кухню. Ну, сіль, цукор, чай, хліб по 30 буханок нарізаних на кожну польову кухню. 20 кілограм ковбасних виробів на кожну польову кухню. І по 5 кілограм тушонки ми робимо самі. Наші дівчата в їдальні готують їх у відра для того, щоб далі в кашу можна було їх просто швидко додати. І це було вже готовий продукт. Відновити електро- та газопостачання ремонтники обіцяють найближчими днями. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини СБН.
Перша комунальна лабораторія, де проводитимуть ПЛР-тестування, запрацює в обласній лікарні. Робитимуть тести як пацієнтам, так і медикам. Як функціонуватиме лабораторія, дізнавалася Валентина Шаповал. Нову лабораторію для ПЛР-тестування облаштували в обласній лікарні на базі старої вірусологічної. Сюди придбали нові меблі, сучасне обладнання, встановили спеціальну вентиляцію. Це перша комунальна лабораторія на Кіровоградщині. Вона дозволить частково розвантажити роботу Державного обласного лабораторного центру, зазначив голова облдержадміністрації Андрій Назаренко. Головне – це діагностика. І чим раніше ми будемо діагностувати ПЛР-тестуванням, виявляти цю недугу, тим скоріше будемо ізолювати пацієнта і тим менше будуть заражуватися інші люди. Тому збільшення ПЛР-тестування в області – це дуже-дуже важливо. Це значно покращить роботу самої обласної лікарні, трошечки розвантажить наш обласний лабораторний центр. Лабораторія складається з двох боксів – кімнати, де приймають біоматеріал, санітарної зони та кімнати персоналу. Загалом на лабораторію витратили 1 100 000 гривень, які збирали меценати. Саме вони закупили сучасне обладнання, зазначила головна лікарка обласної лікарні Лариса Андреєва. Тут нічого не треба міняти. Ми вже все, що можна, ми зробили. Ми поставили сучасне обладнання. На сьогоднішній день тут є все, підведені програми, тобто ми можемо в автоматичному режимі виділяти цей вірус і видавати всі ці відповіді. Ремонт та створення умов, які забезпечать функціонування лабораторії, провели за кошт медзакладу. Це 55 тисяч гривень. Обласна влада, в свою чергу, виділила 560 тисяч гривень на реактиви для тестувань. З обласного бюджету було виділено 560 тисяч на реактиви для того, щоб можна було проводити ці ПЛР-тестування. І надалі я сподіваюся, що ці дороговартісні реактиви будуть надаватися з державного бюджету на це кошти. Після переоблаштування у лабораторії проводитимуть не лише тести на коронавірус. За словами лікарки-лаборантки Олени Бондаренко, тут продовжать діагностуватись інші інфекції. До недавнего времени мы занимались только инфекциями торчек группы, это цитомегаловирус, герпес и другие, и также инфекциями, которые передаются половым путем. Вот уже 6 лет мы проводим диагностику вирусных гепатитов Б, С и вот уже 2 года гепатит Д. И сейчас планируем заниматься коронавирусной инфекцией, потому что знаете, что количество больных увеличивается. Все это требует очень быстрой выдачи результатов. Розпочне свою роботу лабораторія вже завтра. Однак за вимогами МОЗу її діяльність повинні контролювати акредитовані лабораторії. Це означає, що перші 10 позитивних та перших 10 негативних результатів перевірить обласний лабцентр. Валентина Шиповал, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. На дільницю з власною ручкою – вхід-вихід окремо. Такі правила діятимуть на місцевих виборах 25 жовтня. До чого ще варто бути готовим виборцю? Чи будуть на дільницях медики? Та чи зможуть проголосувати ті, у кого підвищена температура? Відповіді на ці та інші питання Анна Гончаренко шукала. На базі 32-ї школи розташовані дві виборчі дільниці. А от чи автономні вони одна від іншої – ходімо перевіримо. У день виборів до дільниці пускатимуть не більше 6 виборців. На вході усім проводитимуть температурний скринінг. Аби запобігти скупчення, організують окремий вхід та вихід, запевняє голова ДВК Людмила Одорожа. Ви бачите, все у нас. Школа 32-я. Буде в нас тут виборча дільниця буде поділена на дві, бо тому що в нас в приміщенні буде дві комісії, 831 і 834. Буде поділений коридор, будуть скриньки стоять, будуть кабінки для виборців. Сюди буде в нас вхід, сюди в нас є і вихід. За кілька метрів від 834-ї дільниці розташовується 831-ша. Членкиня ДВК показує, де поставлять столи та кабінки для голосування. На цій дільниці окремого виходу не буде. Отут буде розмежування дільниць. Тобто там одна, тут буде інша. Тут ми поставимо столи і захисну ленту наклеїмо. Тут будуть розташовані столи в шахматному порядку. Там далі будуть кабінки і при виході вже будуть урни для голосування. Вхід і вихід у нас буде тільки один.
903-я дільниця розташована на території дитячого садка «Ластівка». На час виборів тут облаштували окреме приміщення з окремим входом. Члени ДВК із вихованцями навчального закладу не контактують, запевняє Олеся Коршенко. Так як ми знаходимося на території дитячого навчального закладу, нас забезпечили запасним виходом, тобто це буде додатковий вихід, вхід з одного боку, вихід з іншого. Також забезпечили нас вбиральнею на території виборчої дільниці, а також нас забезпечили ще технічною кімнатою для власних потреб дільничної виборчої комісії, а також поліції. Виборцям рекомендують взяти із собою власну ручку. У громадянській мережі «Опора» кажуть, медиків на дільницях не буде. Натомість людей з підвищеною температурою пускатимуть до приміщень дільниць. На кожній виборчій дільниці будуть виміряти температуру, і ті люди, які будуть її мати, вони будуть йти до окремої кабінки, окремою своєю дорогою, і теж будуть голосувати. Як на дільницях не буде медиків, це не передбачено виборчим законодавством. Якщо, наприклад, людина не взяла ручку, вона буде користуватися ручкою, яка буде на дільниці. На дільниці виборців пускатимуть лише у масках. Втім, проситимуть її зняти задля ідентифікації особи. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Такими подіями був насичений цей день. Аби не пропустити найцікавішого, слідкуйте за новинами разом з нами. Я з вами прощаюсь, але не перемикайте, бо далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. 22 жовтня на небі не спостерігатимемо жодної хмаринки, хотіла б сказати я, але все ж невелика хмарність буде. Проте без опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 15 до 20 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 4-9 градуси із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 16 до 18 градусів вище нуля, вночі 6-8 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину. Завтра до нас завітає тепла та затишна погода, тож якщо матимете можливість, обов'язково насолодіться нею. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».